Це вже третій візит президента України Володимира Зеленського до Парижа. Свого друга на ганку Єлісейського палацу зустрів президент Франції Еммануель Макрон. Далі лідери провели двосторонні переговори у форматі робочого обіда. Пізніше до них приєдналася канцлер Німеччини Ангела Меркель. Темами двосторонніх переговорів Зеленського і Макрона стали відносини між Україною і Францією, особливо економічні, партнерство України і Європейського Союзу у частині виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС, а також, звичайно, безпекова ситуація на сході України. Натомість із дипломатичних кіл стало відомо, що французька сторона не розглядає цей візит як якийсь надзвичайний, щоб присвятити його лише ситуації на східних кордонах України, де зараз Росія нарощує угрупування військ і сил. Насправді це пояснюється тим, що візит готувався відносно заздалегідь упродовж декількох тижнів. Тому його програма була насичена актуальними питаннями двостороннього співробітництва України і Франції, відповідно економічним життям, політичним, дипломатичним діалогам, відносинам України з Європейським Союзом, виконання угоди про асоціацію. Самого президента Макрона чекали в Україні у першій половині цього року. Але цей візит поки що не відбувся через складну ситуацію у зв'язку з пандемією коронавірусу. І його дата цього візиту, іще не визначена. За результатами зустрічі і візиту лідери Франції і України не давали спільну прес-конференцію, так само і не було випущено спільної письмової заяви. Натомість президент України Володимир Зеленський провів власну конференцію у приміщенні посольства України у Франції. Серед головних сигналів є те, що президент вважає, що Франція підтримує можливе надання плану дій щодо членства НАТО Україні. Він також висловив переконання, що Україна дізнається, які країни, члени Альянсу, також підтримують це можливе рішення у майбутньому. І це може статися вже на саміті НАТО, який пройде у червні у Брюсселі. Я маю на увазі, що не надання ПДЧ, а лише уточнення цього питання серед союзників. Іншим сигналом є те, що Україна розпочала процес підписання декларацій поміж із двосторонніх декларацій із країнами-членами Європейського Союзу про те, яка країна підтримує саме європейську інтеграцію, щоб найближчим часом, скажімо так, просувати цей процес і щоб у перспективі колись Україна також стала членом Європейського Союзу. Окрім того,
Зеленський вважає, що якщо або коли Байден, можливо, зустрінеться із Путіном на території третьої країни, і вони будуть обговорювати різні актуальні питання і будуть говорити про Україну, то, переконаний Зеленський, таке обговорення буде, як він зазначив, не таким предметним і неправильним. За його словами, коли великі країни за розміром, які мають багато зброї і є потужними, вирішують таким чином долі, скажімо, маленьких країн, то це є несправедливим у сучасному мінливому світові.